Час новин на каналі ICTV. Добрий вечір. Уважність та пильність водіїв розтанула разом із снігами. Вже другий день поспіль ми розпочинаємо випуск зі страшних аварій. Після польської автокатастрофи вчора, сьогодні четверо загиблих і п'ятеро постраждалих на Рівненщині. Мікроавтобус зіткнувся з вантажівкою. ДТП сталося вранці поблизу міста Дубна на трасі Київ-Чоп. Водій Рено виїхав на зустрічну смугу, де лобом у лоб вдарився у вантажівку Мерседес Атего. Загинув шофер і троє пасажирів мікроавтобуса. Їхні особи встановлюють, триває слідство, і ось що вдалося дізнатися нашим кореспондентам. Трагедія на світанку. Четверо людей загинули в аварії на Рівненщині. Ще п'ятеро травмованих у лікарні. ДТП трапилося близько 7 ранку на трасі Київ-Чоп, неподалік міста Дубна. Мікроавтобус Renault Traffic зіткнувся з зустрічною вантажівкою. Водій автомобіля Renault, рухаючись зі сторони міста Львів, виїхав з невідомих причин на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем Mercedes. 38-річний водій Renault та двоє пасажирів на місці. Ще одна людина померла в лікарні. Шофера вантажівки та ще чотирьох пасажирів мікроавтобуса з численними травмами госпіталізували. Зокрема, і вагітну жінку. Її стан стабілізувався. Стани всіх пацієнтів, які поступили в наше відділення в реанімаційні, є важке. На даний час воно в деякій мірі стабілізувалося, але робити якісь прогнози передчасно. Особи загиблих поки встановлюють, адже люди не мали при собі документів. З'ясовують також, куди вони прямували. За попередніми даними, в мікроавтобусі їхали робітники. Відомо, що обидва водії – буса і вантажівки – з Рівненщини. Він мав Луцьку на роботі бути. Поїхав в Луцьк на роботу. А чого їх сюди занесло, не знаю. По мірі необхідності вся допомога обласною владою буде надана і в похованні, і в лікуванні. За яких обставин сталося зіткнення, чи зашкодила погода, у якому стані був водій і чи справний мікроавтобус, зараз з'ясовують правоохоронці. Та найвірогідніше карати буде нікого, адже призвідник трагедії загинув. Анна Яцук, Артем Лаговський, Факти ICTV.